на тобі, мій рідний, моє місто могутнє, розквітати і жити тобі у віках. Ти вже п'яте століття крокуєш майбутнє, твоя славна доля, як пісня дзвінка. На теренах твоїх виростали герої, меценати, митці, видатні діячі. Будували тебе і пишались тобою, твої вірні сини, перемог сухачів. Оголошуються відкритими.
виробництва в Україні є присутність шкідливих і небезпечних умов роботи. З метою акцентування уваги керівництва на умовах праці робочого місця працівників у місті щороку проводиться конкурс на краще робоче місце. До вітального слова та для привітання переможців конкурсу запрошується секретар Понятопської міської ради Багрянцева Олена Юріївна. Всі ми знаємо, що найвищі цінності – це життя і здоров'я людини. І їх захист потребує чималих зусиль, адже інколи людська діяльність пов'язана з певними ризиками, з певними небезпечними ситуаціями, особливо під час виконання своїх службових обов'язків. Збереження життя, здоров'я та працездатності громадян в процесі трудової діяльності є основними завданнями для людей, які працюють у сфері охорони здоров'я. Тому в цей день дозвольте подякувати всім причетним до сьогоднішнього свята за вашу професійну майстерність, за гідне виконання покладених на вас обов'язків, за вашу любов до людей. Бажаю вам подальших творчих досягнень, успіхів, злагоди і всім нам мирного неба та ясного сонця. Ну і будемо нагороджувати переможців. За забезпечення кращого робочого місця, підвищення існуючого рівня охорони праці, покращення умов праці та недопущення нещасних випадків та аварій на робочому місці та з нагоди Дня охорони праці почесною грамотою Понятопської міської ради нагороджуються Костюк Лариса Володимирівна, старший технік-технолог зі зберігання та переробки зерна Вилівської молодичої дитинці Кіні Понятопської ради Товариства з обережною відповідальністю «Агрополіс». Дорошенко Віталій Вікторович, коваль на молотах і пресах 5-го розряду Ковальського пресового цеху приватного акціонерного товариства «Понятопський арматурний завод». Волков Олександр Миколайович, налагоджувальник автоматичних ліній та агрегатів верстатів товариства з обмеженою відповідальністю «Мотор-Віталь Понятоп».
віком 15-24 роки, кількість яких становить 541 мільйон, це понад 15% усієї робочої сили світу, спостерігається на 40% частіше, ніж у дорослих робітників віком понад 25 років. Також є багато факторів, які можуть зробити молодь більш вразливою до ризиків, які існують у сфері охорони праці та техніки безпеки. Це, зокрема, фізичний та психологічний стан розвитку таких працівників, брак у них досвіду роботи та практичних навичок, погана обізнаність з небезпеками, пов'язаними з виконуваною роботою, нездатність відстоювати свої інтереси. Це може призвести до того, що молоді працівники братимуть небезпечні завдання або працюватимуть у поганих умовах. До слова, та для нагородження переможців міського туру конкурсу «Охорона праці очима дітей» запрошується головний спеціаліст сектору міської ради з питань охорони здоров'я і праці Савченко Юлія Геннадійовна. Шановні колеги, я дуже вдячна вам за вашу працю, тому що ми всі розуміємо, що таке життя, що таке здоров'я, і від вас в багатьох випадках залежить та безпечна праця, яка налаштована на ваших підприємствах, у ваших установах. Тут я бачу керівників навчальних закладів, керівників служб охорони праці на підприємствах. Вдячна вам безмежно за вашу працю. Тому що не завжди вона ціниться, не завжди вона розуміється, не завжди оцінюється вагомо так, як би ви хотіли, у грошовому еквіваленті. Але ж ви розумієте ту мету, до якої ми прагнемо, від нас з вами залежить чиєсь щасливе дитинство, чиясь щаслива родина, чиїсь щасливі стосунки. Це дуже велика праця. Зараз я хочу, звичайно, привітати, знаєте, коли кажуть, чому у нас проблема охорони праці. Однією з проблем є культура охорони праці, а культура, вона прививається з молоком матері, вона прививається з дитинства, від батьків, від вихователів, від учителів, від потім далі вже на підприємстві від майстрів. Тож ми з вами починаємо з цієї маленької квіточки, яка потім стане великим плодом нашої праці. Тож ті дітки, які малюють, дуже вдячні, тому що малюнки, дійсно, ви бачите, малюнки шедевральні. Там вкладено, знаєте, такі задуми, надихає так на думку, коли дивишся і думаєш, ну дійсно, не в усіх моментах, ви знаєте, попрацюємо, та ладно, хай, може мене, а буває, що і не мене. Тож, хочу привітати діток, я просто не бачу діток в залі, деякі є, деяких немає, тому зараз керівники навчальних закладів, керівництво відділу освіти буде приймати всі грамоти і передавати особисто на своїх урочистих заходах і вже звітувати перед нами в фотосвітах про те, як вітали дітей у навчальних закладах. Добре? Грамотою міського голови нагороджується лауреат міського туру всеукраїнського конкурсу дитячого малюнку «Охорона праці очима дітей» серед вікової групи 6-10 років. Гальцева Анастасія, Ходотовська дитяча школа мистецтв. Моргунова Марія, Ходотовський дошкільний навчальний заклад номер 14, Каблінка. Клименко Андрій, дошкільний навчальний заклад номер 3, Теремок.
працювати було безпечно. Нехай кожен робочий день приносить лише радість від виконаних завдань і матеріальний достаток, а здоров'я на робочому місці ніщо не загрожує. Sorry.